зранку та до пізньої ночі вони на роботі. Заради неї готові відмовитися від зустрічі з рідними та друзями. Та вже не пам'ятають, коли востаннє спали більше 4 годин. Сьогодні 5 липня, день працеголіка. Хто вони такі, на думку дніпрян? Та чи відносять себе до цієї категорії? Зараз запитаємо. Так, знаю, це я. Це я, моя подруга, ну і всі, хто мене оточує. Тому що коли ти займаєшся тим, що ти любиш, для тебе це не просто робота, це твій сенс життя. Трудоголік – це, на мій погляд, людина, та, що знаходиться завжди на роботі, виконує свої обов'язки і, ну, більше время свого життя, ну, присвячує роботі. Люди, які приділяють багато часу роботі і отримують від цього задоволення. І бачить в цьому сенс свого життя. Ні, в мене сім'я, в мене діти. Це теж дуже важливо в нашому житті. Треба приділяти увагу. Тому я не вважаю себе трудоголіком. Не можна ставити на перше місце роботу і перекреслювати дітей, сім'ю, інші якісь справи важливі. Да. Тому що ще Конфуцій говорив, коли ти займаєшся любимим ділом, ти ні одного дня не проработаєш. Я считаю, что это правильно. Я и детям говорю, что они должны выбрать свое направление, то есть заниматься тем, что им нравится по душе. Конечно, это правильно. Работа, я думаю, что как и для каждого, она, перш за все, є засобом для того, щоб жити. От. І робота повинна приносити людині задоволення. Ну, мені робота подобається. Я освобождаю домашних от своего присутствия, потому что иначе б задергала. Так они спокойны, я спокойна. Потом хоть как-то чувствуешь свою нужность еще. Это очень немаловажно. Хотя сейчас работа слабенькая идет, конечно, но время. И легче пережить время, отвлекает. Вот. Робота. Життя – це робота, а як же інакше? Це для когось це спосіб реалізації, для когось це можливість провести час. По-різному, і для мене також по-різному. Колись це важко, колись це задоволення, колись це можливість зустрітися, поспілкуватися з людьми. Під час війни це можливість об'єднатися, об'єднати людей, якось комусь допомогти, когось підтримати, від когось отримати підтримку. Ну, по-різному. Моя душа, я працюю з дітками, тому я посвячаюся їм. Звісно, важко це робити, але тримаємо.